Перший пішов. Дитсадки та лікарні отримують тепло ще до завершення тижня. Опалювальний сезон для лікувально-профілактичних і дошкільних навчальних закладів почнеться з 9 жовтня. Спочатку подавати тепло закладам освіти та охорони здоров'я планували з понеділка, 12 жовтня. Втім, за даними гідрометцентру, найближчими днями холоднішатиме, а от школам доведеться почекати. Там температурний режим задовільний, кажуть спеціалісти. Та й школярі невдовзі підуть на канікули. Тепло ж для решти закладів подадуть залежно від температури повітря на вулиці. Щодо житлового фонду, інформація на сайті мерії відсутня.